Василь Олексійович зараз прогулянка. Тепло є, нам дуже подобається, що вчора по обіді нам дали тепло, і тому сьогодні вже це дуже відчувається, навіть якщо ви зайшли до садочка, то відчули, що в садочку дуже тепло. Температура в приміщеннях у нас від сьогодні уже 16, в деяких групках, мабуть, ще не дуже прогрілося за ніч, і 19 градусів. Це було на 8 годину ранку. Всі батьки згадали спочатку з батареєм, потім 20 чи 23, бо це ж... У нашому садочку тепла на даний час немає. Як нам повідомили на нашому теплопункті, що у них ще не було розпоряджень щодо підключення садочка. Те, що стосується обладнання в садку, у нас все для підключення опалення готове. Дехто з батьків поки що підтримує дітей вдома, в кого є така можливість, а кому ж вже необхідно ходити в дитсадочок, то ми звернулися з проханням до батьків. Вони принесли нам обогрівателі, вітродувки, і ми намагаємося підігрівати температуру в приміщенні десь так, ну, звичайно, 20-18 не завжди є, але щоб хоча б було більше, ніж 15-16.